мішка і такий нахил голови, от, який, ну, говорив людині, от я зараз своїм студентам веду там спеціальний курс, і я абсолютно розумію, що нахил голови прямо в інший бік багато про що сигналізує, і він або повертає до тебе співрозмовника, або взагалі ставить між вами якийсь бар'єр. Так от, швидше за все, от така от вада Генріха Станіславовича з нахиленою головою через проблеми з зором і привертала до нього стільки багато людей. Ну, це стосувалося і нового директора інституту Терехова. Я не буду тут так зупинятися на діяльності цього інституту, тому що сьогодні серед нас є директор, тепер вже науково-дослідного інституту мікробіології і мікробіології, який є в складі Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. Але прийшла війна. Прийшли німці у Львів, висипним тифом хворіли і львів'яни, і люди на околишніх селах. Висипним тифом, в принципі, хворіла вся Європа, в тому числі і німецьке військо. І після німецької окупації інститут увійшов до складу Інституту досліджень над епідеміологічним висипним тифом та вірусом головного командування військ, тобто Вермахт. Очолював інститут німецький штабний лікар Герман Ейр. Вальд отримав посаду наукового керівника, а в 1942 році в будинку на вулиці Зеленій урочисто за участю генерал-губернатора генеральної губернії Ганса Франка відкрили інститут Берінга. Так от говориться про те, що Вайгель так само відносився до німецької влади, як і до радянської влади. Він ніколи не стримував свого незадоволення, не дуже думав над тим, що сказав, як зробив. І коли Берінг запросив його на урочистості з відкриття цього інституту, коли його запросили на відкриття цього інституту Берінга, де був Франк, кажучи, він перейшов і не подав йому руку, тому що, власне, Франк керував розстрілом львівських професорів, які сьогодні поховані на Волецькому пагорбі. Всі сказали, що ну, це зараз би мала бути трагедія, він би мав бути розстріляний, вивезений, але Вайгеля не рухнули. Так? Поруч з ним завжди Гомосін. Якщо Вайгеля він, говорить, був такий імпульсивний, активний, то Генріх Станіславович був спокійний, виважений, ну те, якщо так говорити, так ніби теза і антитеза, так? Але їх поєднувала професійність, тому що Генріх Станіславович був дуже професійним дослідником, водночас дуже добрим лікарем і взагалі чудовою людиною. Під час німецької окупації, власне, Генріх Станіславович був тією людиною, якій Вайгель довіряв, і який, власне, займався постачанням цієї вакцини противисипного тифу і звичайним львів'янинам, і у львівське гетто. Тут є фотографії цього львівського гетто. Взагалі, кажуть, що через львівське гетто у Львові пройшло майже 38 тисяч львів'ян, 37 тисяч 700, майже 39 тисяч. От. І були випадки, коли з ризиком для життя вони передавали сюди вакцину, передавали її під виглядом, що вони проводять гетто-дослідження, адже гетто теж хворіли висипним тифом, от. Але вакцину передавати не дозволялося і забирати. Але забираючи оці культури вошей, дивлячись, як хворів, навіть випробовувавши свою вакцину, напевно, на жителях цього гетто, вони могли допомагати людям вижити від цієї страшної чуми. Я не буду зупинятися на такому воєнному періоді. Війна закінчилася в 1944 році. Вайгель виїхав так, до Польщі, емігрував до Польщі, а Генріх Станіславович залишився у Львові. І, власне, він зберіг і обладнання, і колекції вошей, і культури рікеці, які дозволили Львову продовжити оту славу, ну, скажімо так, потужнього центру рікеціозів в Європі. На цій фотографії погано видно, але це є розпорядження, яке залишив Рудольф Вайгель, і цим розпорядженням він залишив Генріха Станіславовича на своєму місці керувати інститутом і керувати цими роботами.
далі, ви знаєте, коли я 2 дні тому назад вирішила прийти в цей інститут і запитатися, можливо, в них і лишилися якісь фотографії, хотіла подивитися на ті приміщення, де працював Генрік Станіславович Мосін, я познайомилася з новим директором цього інституту, чудовою людиною Борисом Павловичем. От, і зрозуміла, що краще, як він далі про Генріка Станіславовича не розкаже ніхто. Про Генріка Станіславовича як мікробіолога, як епідеміолога, який вже після війни став самостійним, тому що Вайду був в Польщі. Я думаю, що вони спілкувалися, ділилися своїми досягненнями. Але це вже був дуже сформований дослідник, і я з приємністю надаю слово. І передаю мікрофон. Добрий вечір, шановні світі отці, шановні пані Павло, шановні студенти. Хочу сказати, що повідомлення пані Світлани спонукало мене внести деяку корекцію, тому що я вам буду розповідати. А почну я з того, що в лютому 2018 року відбулася, як на мою думку, така знакова подія. Львівський науково-дослідний інститут епідеміології та гігієни повернувся в лоно своєї альма-матер, став структурним підрозділом Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. Саме в листопаді цього року, 2019-го, ми святкуємо 235 років від дня заснування університету. А заснований він був як медичний факультет університету Яна Касіміра у Львові. І на цьому медичному факультеті, безумовно, була кафедра загальної біології, якою в свій час завідував професор Вейгель. І саме на цю кафедру спочатку волонтером, студентом, а потім молодшим асистентом, асистентом, старшим асистентом прийшов Генрік Станіславович Мосін. Хочу вам сказати, що я маю медичну освіту, в дипломі записано, що я лікар, гігієніст, епідеміолог. Відверто кажучи, ніколи питаннями епідеміології я не цікавився, окрім тих питань, які були під час навчання тоді ж в Державному медичному інституті. А так сталося в житті, що в 60 років я мусив опанувати епідеміологію, бо 18 грудня 2018 року я став директором цього інституту, був обраний на засіданні Великої вчений ради університету і здивований, коли прийшов цей інститут. Зрозумів, що там знаходяться настільки цікаві, видатні речі, що я занурився в цю роботу, і ми створили спеціальний проєкт, який називається «Видатний епідеміолог ХХ століття» Генріх Станіславович Мосін «Сторінки наукового життя». Генріх Станіславович був видатною людиною і дуже багатогранною. Я зупинюсь виключно на історичних фактах, бо в моєму розпорядженні опинилися унікальні архівні документи у великій кількості. А решта його діяльності, напевно, більш відома іншим людям, і вони про це вам будуть розповідати. І так ми започаткували такі проєкти. Цей проєкт присвячений 110-й річниці з дня народження людини, чи внесок у світову медицину став неоціненним надбанням усього людства. І хочу вам сказати, що все життя Генріха Станіславовича Мосіна було пов'язане зі Львовом, а його наукова діяльність упродовж 43 років виконувалась в одному інституті, де він розпочав роботу, що будучи студентом під керівництвом всесвітньо відомого професора біолога Вайгеля. Наш проєкт називається «Вдячна пам'ять нащадків». Цей проєкт відразу підтримав ректор нашого університету, академік Борис Семенович Зіменковський, і ми маємо повне сприяння в нашій установі. Метою проєкту є збереження наукової спадщини, чином, що є носієм присяжної інформації. І в рамках цього проєкту передбачається видання книги про видатного епідеміолога. Хочу вам сказати, що позавчора книга вже пішла у видавництво, і я зараз в своїй доповіді трошки зупинюсь на тому, що в цю книгу війшло. Окрім того, вже
ну, використовуючи медичну термінологію, хочу вам сказати, що є вже ембріон музею Генріха Станіславовича. На превеликий жаль, останніх декілька років, 4-5 років, науково-дослідний інститут Львівський був у повному занепаді. Ну, достатньо сказати, що 3 роки поспіль не було в інституті опалення. Гарячої води в інституті не було з 2008 року. Як в таких умовах працювали наукові співробітники, мені важко сказати, хоча на той момент я в цьому корпусі працював, я завідував кафедрою гігієни і профілактичної токсикології. Ну і рекорд у нас був у 2017 році, в січні місяці мінус 3. На основі архівних документів, оригінальних відеоматеріалів та спогадів ми вже зробили сценарій наукового фільму. І безумовно ми плануємо проведення конференції, вже дата її визначена, вона буде 5-6 лютого. А чому не 27 січня, на день народження Генріха Станіславовича? З'ясовується, наше Міністерство охорони здоров'я не затверджує на січень план проведення конференції, бо тільки починає його розглядати. І для того, щоб офіційно приїхали люди з інших науково-дослідних установ, ми перенесли на декілька тижнів цю конференцію на 5-6 лютого. Тому вона сьогодні знаходиться в плані Міністерства охорони здоров'я і Академії медичних наук України. І я відразу всіх охочих запрошую до нас на вулицю Зелену 12, 5-6 лютого. Про що ж ця книга? Ця книга – це вдячна пам'ять нащадків про вчену і дуже неординарну талантливу дитину. Що ми досліджували? В першу чергу ми досліджували його наукові роботи. Я в кінці своєї доповіді на цьому зупинюсь, але хочу вам відразу сказати, що взагалі так було колись, є зараз і буде далі. Вчений познається у своїх наукових роботах. Генріха Станіславовича було 82 роботи. Із них, на відміну від сьогодення, коли це називається колективна монографія, більшість його робіт – це самостійні роботи. Причому велика кількість з них написана французькою мовою, а він прекрасно знав французьку мову, прекрасно знав латинь, грецьку мову. Є 2 роботи спільні з його вчителем, професором Вайгелем, і ще є 2 роботи з лікарем-гістологом і з лікарем Петром Ладом. На них я так само детально зупинюся. На підставі своїх багаторічних епідеміологічних спостережень і великого експериментального матеріалу Генріх Станіславович науково обґрунтував і довів, що ліквідація висипного тифу в країні буде договорено до розтягнутим десятиліттям процесом, а не обмеженою кампанією, яка вкладеться в декілька років. Вся успішна його діяльність пов'язана з виробництвом вакцини і рекісійних діагностиком, раннім встановленням правильного діагнозу, який, крім епідеміологічного значення, мав дуже надзвичайну роль в збереженні здоров'я пацієнтів. І вся наукова діяльність Генріха Станіславовича вилилася в ліквідацію висипного тифу на великій частині євразійського континенту. В книжку війшов блок фотоілюстрацій, він доповнюється візуальним рядом, науковими відомостями про ювіляра. Ну і презентацію книжки ми плануємо зробити на науковій конференції. І видавництво, яке побачило матеріал, переконало нас, що ми встигнемо зробити її на 2 мовах. Вона вийде і українською, і польською мовою. Ембріон музею сьогодні. Значить, хочу вам сказати, що у нас в інституті загальна площадь 9700 метрів квадратних. Перші кроки університету ми зробили опалення, витратили 4,8 мільйона гривень на опалення інституту. Зараз ректором підписаний кошторис, і вже відбувся тендер, ми починаємо ремонт першого поверху на загальну суму 4 мільйона гривень. І на цьому першому поверсі у нас буде науково-інформаційний центр імені професора Вейгеля, лекційна аудиторія імені професора Мосіна. А на 5-му поверсі, де у нас більш-менш порядок, вже до кінця року ми проходимо акредитацію, буде створений експертно-медичний центр імені професора Мосіна.
Тут перераховано, що у нас сьогодні є. У нас зроблено 5 стендів, я їх вам детально покажу і зупинюся якраз про історію. Є біля 70 експонатів, є стіл, за яким працював Генрих Станіславович, є крісло, є його мікроскоп, і навіть залишився його термостат. Все це ми збираємо поки що в приміщенні, які тимчасові виділені для музею, а як тільки в нас буде можливість створити окремий ремонт, там би він фактично провів свої 43 роки. Бо він з інституту виїжджав тільки в експедиції, він там і ночував. І тільки після того, як його відправили на пенсію, він придбав собі житло на вулиці біля тоді райкому партії, вона називалася вулицею Вальковського, 82. Між іншим, пані Світлана згадувала про вулицю Очаківську, 27. Цей будинок зберігся поверховий на сьогоднішній день. Ми даємо його фотографію. І я поїхав і подивився, в подвір'ї є 5 квартир, а зовні є нотаріальна контора. Коли будете їхати по вулиці Очаківській, можете подивитися. Ну, почну від історії створення вакцини і саме що ж видатне зробив професор Вайгель. Ну, по великому рахунку, не професор Вайгель придумав вакцину. Вакцина була придумана задовго до професора Вайгеля. Що таке вакцина? Вам треба мати достатню кількість біологічного матеріалу, знешкодити інфікований початок і залишити білок, на який буде імунна відповідь. Буде достатня кількість антитіл, і так утворюється імунітет. Але рікельські проватчика категорично не хотіли розпліднюватися на штучних середовищах, які тоді, а лабораторію він створив у 1921 році, штучні середовища вже були розповсюджені. І він не підтримував, його не підтримували інші мікробіологи в його починаннях. А професор Вайгель був великим винахідником, і він придумав, яким чином розпліднювати рікельські проватчика, якщо вони живуть в організмі воші. А живуть вони не просто в організмі воші, чим рікельція проватчика відрізняється від інших рікельцій. Вона живе виключно в ендотеліальних клітинах кишківника воші. І він придумав, як в кишківник запхати суспензію рікельції проватчика через анальний отвір. Здається, вже нібито дуже просто. В чому був винахід? Треба було зробити таку популяцію воші, в яких анус був трошки більше. І самі воші були трошки більше, бо треба було туди ще запхати скляний капіляр. І не просто скляний капіляр, він мав бути оплавлений і скошений, щоб не травмувати анус. І ця колекція вошей, наголошую, яка була виведена професором Вайгелем в 1921 році, зберігається по сьогоднішній день на вулиці Зеленій, 12, і щоденно її приходять годувати донори. Є ще один секрет, який я знав, коли отримав архівні матеріали. Ця популяція мошей може харчуватися 6 днів, а не 7 на тиждень. Один день є вільний. І під час війни, коли донори приходили годувати мошей, цей час один раз в тиждень використовували виключно для спілкування, хоча вони спілкувалися, коли годували мошей. У мене є перелік, список з 1500 тільки видатних людей, які були годувальниками воші. Цей список очолює видатний математик Степан Банк. Про інших я не знаю, але в середньому кількість донорів була до 3000 у період війни. Величезна кількість людей. Підемо далі. Запхали воші в рікеції. Рікеції в кишківник воші. Треба було відпрацювати, скільки днів вони там мають розпліднюватися. Чітко визначити, що це має бути п'ятий або шостий день. На шостий день треба відпрепарувати, не пошкодивши, кишківник мошей, забрати кишківник, зробити центрифугування на швидкості 1000 оборотів на хвилину, щоб забрати кал і залишки кишківника. А далі треба зробити ще одне центрифугування на швидкості 1500 оборотів, щоб зробити цю рідину придатну для того, щоб її можна було ввести. Як взагалі відтрувати вакцину і її активність? Вайгель придумав наступне. Пані Світлана про це не сказала. Імунізацію робили вакцинацію трьократно.
Найменша вакцина була зроблена зі 100 кишківників воші. Наступна концентрація була 300 кишківників воші. І ще наступна була 600. Скільки було рікетців в кожному кишківнику, невідомо. Але приблизно титрували таким чином. На той момент, коли це все вироблялося в лабораторних умовах, скажімо так, якість вакцини підтримувати було, ну, скажімо так, не дуже важко. А що відбулося в 39-му році? А в 39-му році прийшла радянська влада, в якої були величезні проблеми з висипним епідемічним тифом. І вона зрозуміла, що таке лабораторія професора Вайля і що таке його відкриття. І вона зробила свій лабораторій інститут, який називався Санбак-інститут. Цьому інституту дали будівлю, будинок на вулиці Потоцького, 45, яка сьогодні називається вулицею генерала Чупринки.